Добрий день, шановні студенти. Ми зібрались з вами на першу лекцію з медичної біології, яка називається «Вступ до медичної біології та структурно-функціональна організація клітини». Викладач Машковська Ірина Олександрівна. Матеріал цієї лекції у вас знаходиться в підручниках на сторінці 6.26 в генетиці і на сторінці 3.13 в біології. Біологія – це наука про життя, як особливе явище природи. Перше термін біології ввели на початку 19 століття такі вчені, як Ламарк і Треверанус, незалежно один від одного. Предмет біології як навчальної дисципліни вивчає життя у всіх його проявах – будові, фізіології, поведінці, онтогенезу, філогенезу та взаємовідносин організмів між собою та з оточуючим середовищем. Сучасна біологія – це комплексна дисципліна, яка включає в себе зоологію, ботаніку, мікробіологію, вірусологію, ембріологію, генетику, молекулярну біологію, екологію, еволюційне вчення та інші науки. Роль біологічної підготовки в медичній освіті полягає в тому, що існування людини залежить від загальнобіологічних механізмів регуляції життєдіяльності. Людина – це є також невід'ємна частина в природі і впливає на процеси в природі і знаходиться під впливом всіх природних процесів. Це двосторонні відносини, і вони багато в чому визначають стан здоров'я людини. У боротьбі з захворюваннями біологічні знання і високі біотехнології починають посідати визначальне місце. На сучасному етапі медицина перетворюється в біомедицину. Провісником нанотехнологій вважають доповіді Ричарда Фейнмана «Там унизу багато місця», яку він зробив на Каліфорнійському технологічному інституті в 1959 році. У 1980-х роках термін нанотехнології активно використовував Ерік Дреслер, відомий ідеолог розширення горизонтів техносфери з використанням можливості маніпуляцій нанооб'єктів. Нанотехнології і наномедицина, нанофармакологія і нанобіотехнології – це нова ера в лікуванні хвороб. Ми з вами будемо вивчати медичну біологію. Медична біологія – це наука про основи життєдіяльності людини. Це наука, яка вивчає закономірності, спадковості, мінливості, індивідуального розвитку, адаптації людини до умов оточуючого середовища в зв'язку з її біосоціальною сутністю під впливом різних чинників на здоров'я людини. Медична біологія тісно пов'язана з усіма іншими науками, які ви вивчаєте. Як ви бачите, що вона пов'язана із анатомією, із фізіологією, із екологією, із генетикою, із біохімією. А також через ці дисципліни вона пов'язана з клінічними дисциплінами, які ви будете вивчати на наступному курсі. Задача медичної біології – це аналіз впливу на здоров'я людини, молекулярно-генетичних, клітинних, онтогенетичних, популяційних та екологічних чинників. В біології ми дуже багато часу приділяємо проявам життя і життєдіяльності організму. Багато видатних людей по-різному висловлюються з приводу життя. Скажемо, основоположник біології Треверанус сказав, що життя – це стала одноманітність процесів за різних зовнішніх впливів. Енгельс вважав, що життя є спосіб існування білкових тіл, суттєвим моментом якого є постійний обмін речовин із оточуючими їх зовнішнім середовищем. Причому із припиненням цього обміну припиняється і життя.
що призводить до розпаду білка. Опарін вважав, що особливо дуже складна форма руху матерії – це життя. Біша вважав, що сукупність функцій, що чинять опір смерті. Павлов вважав, що життя – це складний хімічний процес. А Арістотель визначав життя як живлення, зростання і старіння. Форми життя бувають клітинні і неклітинні. До неклітинних відносяться віруси і пріони. До клітинних відносяться прокаріоти і еукаріоти. Прокаріоти не мають ядра, еукаріоти мають ядро. Пріони. Назва пішла від англійського вислову, що означає білкові заразні частинки. Це особливий клас білкових інфекційних агентів, які не містять нуклеїнових кислот, але викликають важкі хвороби ЦНС у людей та вищих тварин. Якщо ви уважно слідкували за новинами, то декілька років назад був спалах губчастої енцефалопатії в Великій Британії. За відкриття пріонів видатний лікар Стенлі Прузінер в 1997 році отримав Нобелівську премію з фізіології та медицини. Основні властивості живого. Сюди відноситься самооновлення, саморегуляція, яка відбувається на основі збудливості і подразливості. Ці процеси ви вчили на анатомії і фізіології. І самовідтворення. Прояв життєдіяльності у живого організму ми можемо спостерігати на основі обміну речовин і енергії, подразливості, підтримання гомеостазу, це внутрішнє стале середовище організму динамічно постійне, спадковості і мінливості, росту і розвитку, дискретності і цілісності, а також адаптації. Життя у нас багатогранне, і в нас є різні рівні організації життя. Є молекулярно-генетичний, є клітинний, органно-тканинний, онтогенетичний або організмовий, популяційно-видовий, біогеноценотичний і біосферний. Ми тут розібрали від самого мікроскопічного до самого всеосяжного. Три з половиною мільярда років назад у Всесвітньому океані утворилися клітини. І це був новий, якісний етап розвитку життя на Землі. Поява прокаріот – це результат спонтанної агрегації органічних молекул. Перші клітини використовували каталітичні властивості РНК і білків. В процесі ускладнення життєдіяльності, в процесі еволюції РНК як носій інформації було замінено на ДНК. У виникнення клітин є декілька поглядів, чому у нас виникла клітинна форма життя. Розглянемо дві з них. Перше – це симбіотична. Це пояснюється тим, що деякі доклітинні утворення почали жити разом, як хазяїн, клітина-хазяїн і клітина-паразит чи клітина-консумент. Проникнення у середину анаеробних клітини стали виконувати роль мітохондрій. Хлоропласти раніше було синьо-зеленими водорослями. І основне підтвердження симбіотичної теорії – це наявність ДНК у мітохондріях і хлоропластах. Мембранні утворення клітин – це похідні зовнішньої цитоплазматичної мембрани одноклітинних. Генетичний матеріал ядра, можливо, це генетичний матеріал симбіонтів. І важливим етапом у розвитку життя була поява мітозу, а потім мейозу,
що дало можливість клітинним організмам розмножуватися. Є інша теорія, яка називається клітинна теорія. І на основі цієї клітини виникла наука, яка називається цитологія. Основоположниками цієї науки були Теодор Шван і Матіас Шлейден. Вони вважають, що всі живі істоти складаються з клітин і їх похідних. Теодор Шван видвинув два таких основних постулата клітинної теорії. Перше, клітина – це основна структурна одиниця усіх організмів, рослин і тварин. Друге, ріст, розвиток, диференціація рослин і тварин пов'язані з процесами утворення клітин. Цю теорію доповнив Рудольф Вірхов. У 1858 році у нього вийшла робота «Целюлярна патологія». До Вірхова вважали, що основа усіх патологічних процесів – це зміни у складі рідини і боротьба нематеріальних сил організму. За Вірховом хвороба пов'язана з певними змінами в клітинах. Вірхов започаткував таку науку як патологію – це основа клінічної медицини. Він вважав, що кожна клітина походить із клітини. Інших способів утворення клітин на даний час невідомо. Позаклітинної життя нема. І найбільше значення в життєдіяльності клітини має не оболонка, а цитоплазма і ядро. Сучасна клітинна теорія дотримується наступних положень. Клітина – це елементарна одиниця будови і розвитку усіх живих організмів. Клітини всіх одно- і багатоклітинних організмів гомологічні, тобто подібні, за походженням, будовою, хімічним складом, основними проявами життєдіяльності. Кожна нова клітина утворюється виключно із материнської клітини, яка ділиться. Клітини багатоклітинного організму, що розвиваються з однієї клітини, зіготи або спори, утворюються внаслідок спеціалізації в ході індивідуального розвитку і утворюють тканини. Із тканин утворюються органи, взаємопов'язані між собою і підпорядковані нейрогуморальній регуляції. Для медицини клітинна теорія має велике значення. Тому що ми вважаємо, що в клітині знаходяться основні патологічні процеси. Практично усі хвороби пов'язані зі змінами в структурах і функціях клітин. А в організмі людини понад 200 типів клітин. Порушення цієї структури і функції клітин є причиною та наслідком патологічних процесів. Тепер розглянемо, які бувають клітини. Перше, ми казали, що бувають прокаріоти. До них належать бактерії та синьо-зелені водорослі або ціанобактерії, і вони не мають типових ядер. Це клітини розміром 0,5-3 мікрометра. У них відсутня ядерна мембрана і мембранні органели, занурені зовні в мезосоми. Генетичний матеріал – це кільцева молекула ДНК, яка упакована у вигляді петель. Клітинна стінка утворена пептидогліканами. У прокаріотів немає руху цитоплазми, тому що немає цитоскелету, і вони не здатні до амебоподібного руху. Прокаріоти поширені в навколишньому середовищі майже скрізь. Тут на малюнку ми бачимо відбиток долоні, на якій виросли мікроорганізми. За спеціальним освітленням, при розмові, подиху, видиху, чханні, ми бачимо, як мікроорганізми вилітають із рота людини. Ну і внизу у нас намальована така гарненька Helicobacter pylori. Вона причетна до розвитку патології шлунка. Еукаріоти – це організми, клітини яких мають ядро, оточену мембранною оболонкою. До еукаріотів належать тварини, рослини і гриби. Генетичний матеріал у хромосомах
представлений ДНК і гістоновими білками. Еукаріотам притаманний мітотичний поділ. Вони мають багато органел в клітинах. І клітини поділені мембранами на компартменти. Що таке компартмент? Це наче кімнати в одній квартирі. Тобто в цитоплазмі клітини в різних її відсіках протікають різні процеси. І це відбувається завдяки тому, що у нас є поділ цитоплазми на компартменти. Тут ми бачимо малюнок двох клітин – тваринної і рослинної. У тваринній клітині, на відміну від рослинної, немає жорсткої клітинної стінки. Є центросоми. Можуть бути дрібні вакуолі, як вузька спеціалізація клітин, а взагалі-то їх немає. Немає пластид, дуже багато митохондрій. І кристи митохондрій пластинчасті. А у рослин – трубчасті. Загальний план будови тваринної клітини. Ми можемо виділити три складові будови клітини. Це клітинна оболонка, цитоплазма з органелами і ядро. Клітинна оболонка – в тваринній клітині представлена цитоплазматичною мембраною. І цей комплекс виділяє надмембранний комплекс. У тваринної клітини він представлений глікокаліксом. Сама цитоплазматична мембрана і підмембранний комплекс. Це все те, що знаходиться всередині клітини. Цитоплазма з органелами представлена цитозолем, це рідкою частиною цитоплазми, мембранними і немембранними органелами. Органели – це постійні утворення в цитоплазмі. І включеннями. Включення – це непостійні утворення в цитоплазмі. І ядром. Про ядро ми поговоримо більш детальніше пізніше. А зараз розглянемо клітинну оболонку і цитоплазму з органелами. Клітинні мембрани, вони універсальні для всіх клітин. Вкривають і обмежують клітину в просторі. Вони створюють форму клітини. Вони мають рецепторну функцію. У всі еукаріотичні клітини містять систему взаємодіючих внутрішніх мембран, що утворюють обмежені компартменти в клітині. Властивості мембрани. Вона замкнена, текуча, тобто еластична, асиметрична. По обидві боки мембрани ми маємо різний склад. Селективна проникливість, тобто мембрана – це напівпрониклива перетинка. Одні речовини вона пропускає, інші – ні. Роль плазматичної мембрани полягає в забезпеченні взаємодії внутрішньої системи клітин із позаклітинною речовиною, яка умиває усі клітини. Існує багато теорій і структурних схем мембран. Ми з вами будемо придержуватися рідинно-мозаїчної мембрани, моделі клітинної мембрани Сенджера-Ніколсона. Вона складається з біліпідного шару і білків. Існує декілька типів мембран, які відрізняються забудовою, ферментативними властивостями білків і вмістом різних ліпідів. Найбільш поширені – це мембрани митохондрій, вони тонкі, до 5 нанометрів, а от, скажімо, мембрани комплекса Гольджі, вони товсті, до 6-9 нанометрів. Функції біологічних мембран – захисна, поділ клітини на функціональні частини, утворення органел, рецепторна, забезпечення позаклітинних контактів і транспортна.
в залежності від того, малі молекули чи великі треба транспортувати через мембрани, транспорт буває пасивним. Так проникають дуже низькомолекулярні частинки. Вони не витрачають енергію, не витрачають АТФ. І відбувається у вигляді простої дифузії, полегшеної дифузії або осмосу. Активний транспорт уже витрачає енергію. А великі частинки і навіть цілі мікроорганізми можуть переноситися через мембрану шляхом ендоцитозу і екзоцитозу. Ендоцитоз відбувається завдяки утворенню ендосому. Це інвагінований відшнурований пухирець. Ендоцитоз буває декілька видів. Фагоцитоз, піноцитоз і опосередкований рецепторами ендоцитоз. Фагоцитоз. Можна сказати, що це клітина щось їсть, клітина щось пожирає. Призводить до поглинання клітиною щільних часток, наприклад, бактерій, з позаклітинного простору. Ендосома є такою великою, що має назву фагосоми або вакуолі. Фагоцитоз відбувається спорадично, тільки в певних спеціалізованих клітинах. Наприклад, лейкоцити, нейтрофіли, макрофаги. Піноцитоз – це вже можна назвати, наче клітина п'є. Краплини, що поглинаються, відносно малі і відбуваються майже у всіх клітинах. Поглинаються розчинені у позаклітинному просторі молекули і іони. Компартментація клітин – це просторове розділення клітин внутрішніми мембранами на відсіки, у яких незалежно один від одного й одночасно відбуваються різні процеси. На мембрані клітини білки утворюють рецептори, і вони забезпечують зв'язування сигнальних молекул та забезпечують відповідні реакції клітини. Рецептори бувають внутрішньоклітинними і зовнішньоклітинними. Цитоплазма – це внутрішній вміст клітини за винятком ядра. Цитоплазма складається з цитозолю, або його ще називають цитоплазматичний матрикс, органел і включень. Цитозоль складає більшу частину цитоплазми, оточує органел. Цитозоль – це колоїд, що включає білки, жири, вуглеводи, неорганічні сполуки, воду. Цей колоїд може бути в стані золю або гелю. В цитозолі спостерігається такий процес циклоз. Це рух ділянок цитоплазми, зумовлений переходом останніх із стану золю у стану гель і навпаки. Процес лежить в основі формування псевдоподій у амеби і лейкоцитів. Якщо звернутися до повсякденного життя, то оцей процес переходу золю в гель ви могли бачити, коли у вас холодець застивав, а потім розморожувався. Або коли желе у вас розморожувалось, а потім застигало знову. Оце переходи в два різних стани. Функції цитозоля. Підтримка метаболізму. Цитозоль є середовищем перебігу біохімічних процесів. Забезпечення функціонування органел. Підтримання гомеостазу клітини. Це резервування речовин і забезпечення росту і диференціровки клітин. Цитоскелет. Це мережа білкових ниток і мікротрубочок, які прилягають до внутрішньої поверхні цитоплазматичної мембрани і пронизують увесь простір клітини. Цитоскелет притаманним усім еукаріотичним клітинам. Цитоскелет включає актинові нитки, мікрофіламенти, проміжні філаменти і мікротрубочки.
Це ви можете бачити на малюнку. Цитоскелет виконує такі функції. Підтримка форми клітини. Забезпечення механічної міцності клітини. Забезпечення механізмів руху цитоплазми і органел в клітині. Утворення веретена поділу при мітозі і мейозі. І внутрішньоклітинний транспорт органел. В цитоплазмі є багато органел. Органела, нагадаю, це постійні клітинні утворення із специфічною будовою і функцією. Іноді в цитоплазмі є включення, це тимчасові внутрішньоклітинні утворення. Значить, органели бувають мембранні і немембранні. До мембранних відноситься ендоплазматична сітка, комплекс Гольджі, лізосоми, перексосоми, вакуолі, мітохондрії і пластиди є в рослинних клітинах, в тваринні і в клітинах людського організму пластид нема. До немембранних відносяться рибосоми, центріолі, мікротрубочки і мікрофіламенти. Органели можуть бути загального призначення і бути представлені в усіх клітинах. Ну, скажімо, це лізосоми, мітохондрії, ЕПС. І спеціального призначення. Це такі як жгутики, скоротлива вакуоль, індулююча мембрана, акросома сперматозоїда. Ендоплазматичний ретикулум або ендоплазматична сітка присутня в усіх еукаріотичних клітинах, крім сперматозоїдів і зрілих еритроцитів. Вона представлена сіткою мембранних трубочок, цистерн і овальних везікул. Ендоплазматична сітка щільно пов'язана з оболонкою ядра. На цьому малюночку ви можете бачити, як ендоплазматична сітка зв'язує між собою всі органели в цитоплазмі. Розрізняють гладеньку ендоплазматичну сітку і жорстку або зернисту ендоплазматичну сітку. Жорстка або зерниста на собі містить рибосом. Ендоплазматична сітка пронизує всю цитоплазму, завдяки чому збільшується площа внутрішньої поверхні клітини і поділяється об'єм клітини на відсіки. Загальні функції ендоплазматичної сітки представлені наступно. Утворенням спеціальних компартмент. На ендоплазматичній сітці відбувається накопичення, зберігання і модифікація синтезованих речовин. ЕПС бере участь у транспорті речовин у клітині, збільшує мембранну поверхню клітини і утворює внутрішній скелет клітини. Комплекс Гольджі. Знову звертаємося до цього малюночку, і тут також ми бачимо комплекс Гольджі. Це структура, призначена для сортування, обробки, транспортування білків синтезованих в ЕПС. Комплекс Гольджі представлений цистернами, прилеглими одна до одної та розташованими між ЕПС і оболонкою клітини. Функції комплекса Гольджі. Накопичення і модифікація синтезованих макромолекул, утворення складних секретів і секреторних везікул, синтез і модифікація вуглеводів, утворення глікопротеїнів, відновлення цитоплазматичної мембрани мембранними везікулами. В комплексі Гольджі утворюються лізосоми і перексосоми. Також в комплексу Гольджі можуть бути притаманні спеціальні функції, скажімо, такі як формування акросоми в сперматозоїді або вітелогенез – це процес синтезу і формування жовтка у яйцеклітині. Лізосоми містять гідролітичні ферменти, такі як протеази, розщепляють білки, ліпази, розщепляють жири, нуклеази, розщепляють нуклеїнові кислоти, полісахаридази, розщепляють цукри, ну і ферментів цих більше 40. Лізосоми мають кисле середовище. Вони здатні руйнувати поживні молекули, що знайшли шляхом ендоцитоза,
і подрібнювати їх на більш-менші, руйнувати мікроби і віруси, руйнувати органели або цілі клітини. І це явище називається аутофагія. Вчені, які вивчали аутофагію, також отримали Нобелівську премію у галузі медицини і біології. При пошкодженні лізосом може спричинятися лізис або розчинення клітин і може призвести до гибелі організму. Функція лізосом – це травлення речовин, що надійшли з оточуючого середовища, перетравлення внутрішньоклітинних молекул і органел, які вже травмовані і не потрібні організму, перетравлення клітин, які загинули або вже виконали свої функції. Лізосомальні хвороби накопичення. Викликається накопичення макромолекул, білків, полісахаридів і ліпідів у лізосомах внаслідок генетичних дефектів, ферментів їхнього розщеплення. До цієї патології дуже чутливі нейрони ЦНС. Пероксисоми або мікротільця. Вони нагадують лізосоми, але відмінність в тому, що в собі вони містять тільки одну речовину, яка називається перекись водню. І цей процес використовується лейкоцитами для знищення мікробів. Мітохондрія – це двомембранна овальна органела. Вони мають автономність. Як я вже казала вище, то є така думка, що колись мітохондрії були окремим організмом, а потім вони поселилися всередині клітини, втратили всі інші органели і залишили за собою тільки одну функцію – утворювати АТФ. І мітохондрії стали енергетичними станціями клітини. Мітохондрії розташовуються в клітині там, де необхідна енергія. Частіше це біля ядра або біля скоротливих елементів. Функції мітохондрій – окислювальне фосфорилювання, терморегуляція, розпад жирних кислот і утворення ацетил-КоА, подовження ланцюгів жовтих кислот, синтез порфирінів, участь у синтезі стероїдних гормонів, участь у апоптозі. Апоптоз – це запрограмована смерть прижиттєва. Нейтралізація молочної кислоти, реплікація, транскрипція і трансляція – це процеси передачі генетичної інформації, щитування і синтезу білка. Мітохондріальні хвороби. Більшість мітохондріальних білків кодується ядерною ДНК, менша частина – мітохондріальною ДНК. Описано багато мутацій генів ферментів окислювального фосфорилювання, які є джерелами АТФ у клітин. І ці хвороби проявляються такими симптомами, як енцефаломіопатії, міопатії, кардіоміопатії. Мутації мітохондріальної ДНК успадковуються по материнській лінії. Рибосоми – це білок, синтезуючий утворення в клітині. Це сферичні стільця, які складаються з двох субодиниць – великої та малої. Мала субодиниця вона щитує інформацію з РНК, а велика субодиниця синтезує білок. Субодиниці утворюються в ядерцях, окремо одна від одної, відходять із ядра і потім в цитоплазмі об'єднують. Клітинний центр або центросома – органела, що складається з двох утворень – центріолі і променистої сфери. Центріолі складаються з 9 триплетів мікротрубочок, які розташовуються перпендикулярно одна до одної. Центросома
бере участь в утворенні веретена потягу. На малюнку у нас піддослідна центросома, навколо якої утворюються мікротрубочки. Ракові клітини часто містять більше, ніж у нормі кількість центросом. Ракові клітини також аномальноплотні, тобто містять аномальне число хромосом. Аномальне число хромосом пов'язано з тим, що порушено утворення веретена поділу при мітозі або мійозі. Беручи до уваги роль центросом у переміщенні хромосом, вважається, що ці два феномени взаємопов'язані. Мутації гена P53 супресора пухлин спричиняють у клітинах надлишкову реплікацію центросом. Дякую за увагу. На цьому наша лекція закінчена. Ви при опрацюванні лекції звертаєтесь також до підручника на сторінці 626 або 313, а про ядро ми поговоримо з вами у наступній лекції. Гарного дня!